У 6-й ранку бойовики накрили з артилерії околиці Торецька. Снаряди розтрощили 7 приватних будинків і пошкодили реабілітаційний центр для дітей. На щастя, ніхто не постраждав. Малечу та вихователів евакуювали, повідомили в поліції Донецької області. Правоохоронці порушили справу за статтею «теракт». Загалом, за минулу добу бойовики понад півсотні разів обстріляли позиції Збройних сил. Підрозділ об'єднаних сил вели активну оборону. На Луганщині російські окупанти зосередили атаки на Світлодарській дузі біля Троїцького та Луганського. Інтенсивні бої точилися на Донецькому напрямку біля Горлівки. Окупанти під прикриттям мінометного вогню намагалися витіснити з позиції українських захисників. З Градів ворог обстріляв Авдіївку. Репортаж з передової далі. Це найбільш, певно, прилетів вог. Обходячи позиції, командир показує наслідки попередніх обстрілів під чергову ворожу канонаду. Дуже схоже на деталь блока управління протитанкової керованої ракети. І хоча танків на передовій у наших військових давно немає, російські найманці з ПТКРів та гранатометів намагаються розбити українські укріплення. Найчастіше виліт ворожої гранати не встигають засікти, аби вчасно сховатися. СПГ їхні працюють чисто під звук пулемета. Вони пулемет працює, тільки починає пулемет працювати під їхні вистріли, чисто працює СПГ. Буває, що залітає? Буває. Анатолій пояснює, на місці спостерігача все має бути прикрито, щоб навіть найменшого просвіту не було. Щоб не просматривалось, щоб не було видно бойнички, щоб враг не увидел. О! ПТРД, походу. ПТРД? Там, я да, говорю. Там спишка, така чух, бомбах, і там прильот. ПТРД – протитанкова рушниця, яку тут бойовики, як і протитанкові гранатомети, застосовують для розгрому стін і укриттів. Що ближче до ночі, то голосніше стає на передовій. А зараз працюють неопитні стрільці, яких вже наблюдають. Хаотична стрільба, просто та, щоб постріляти, для того, щоб виманити на контакт і щоб отработав снайпер. На такі обстріли наші військові не відповідають, доки противник не переходить на прицільний вогонь. Попри гучний шум, у наших солдатів підвищена чутливість до звуків. На слух вони розпізнають постріл снайпера. Ось це снайпер. Слышали кльоский звук? Да, один. Да. Ось це вже снайпер. Чи це хтось там голову показав або повівся на контакт? І таких провокацій за ніч може бути з десяток. Вот сами наблюдайте, как до такой степени провоцируют, что просто капец, чтобы мы дали им ответку, а потом будет украинская армия опять виноватая во всех грехах. О, РПГ. Это налево. Іванна Іліна, Ірина Багла, Євген Пахольчук та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер.